календарі 11 жовтня, неділя. Сонце зійшло о 7 годині 2 хвилини. Захід о 18 годині 14 хвилин. Місяць у Терезах, йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 11 жовтня відзначається День пам'яті Ілії Муромця. В Англії існує повір'я, нібито саме в цей день диявол плює на ягоди чорниці, а тому той, хто їх з'їсть, буде споганений. Погоду цього дня визначали за інеєм, якщо вранці на дворі його багато, бути сухій сонячній погоді. А ось якою буде погода 11 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 11 жовтня 2015 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вітер північно-східний 3-6 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 766 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 35%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 4, плюс 5, а в день – 10-13 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 5, а в день – 12-14 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Овнам 11 жовтня необхідно займатися тільки тим, що приносить задоволення і позитивні емоції. Ви ризикуєте піддатися осінній хандрі. Сьогодні краще піти в гості до родичів або на якусь вечірку з друзями. Тельці. Тельці проведуть цей день в тісному колі близьких родичів. Постарайтеся під час сімейної вечері зберігати рівний тон і не відповідати на приховані книпи тією ж монетою. Близнюки. Близнюки присвятять сьогоднішній день плануванню свого бюджету. Той факт, що вам не вистачає грошей на довгоочікувану покупку, підштовхне вас до вирішення вже з наступних вихідних працювати позаурочно. Раки. Раки сьогодні зможуть близнути під час дружньої вечірки. Ви не тільки здивуєте знайомих своєю здатністю веселитися від душі, але й для багатьох станете справжнім джерелом позитиву. Леви. Левам 11 жовтня варто зайнятися своєю зовнішністю і здоров'ям. Щоб довгі місяці зими не позбавляли вас стрункої фігури, вже сьогодні придбайте абонемент у фітнес-центр або складіть детальний план домашніх тренувань. Діви. Діви сьогодні будуть як ніколи раніше веселі і позитивні. Вас приведе в захват навіть недоречний подарунок когось із рідних, а свої компліменти ви даруватимете направо і наліво. Єдине, що трохи зіпсує вам настрій – невелика сварка з сусідом. Терези. Сьогодні Терези найбільш активно проявлять себе у сфері міжособистих відносин. Ви зможете без зайвого клопоту розташувати до себе і суворого охоронця клубу, і всюди сущих бабусь біля під'їзду. Підсумком цього дня для вас стане помітне зростання громадської популярності. Скорпіони. Скорпіони в цей день зроблять ряд активних кроків до досягнення своєї давньої мети. Вранці ви можете оформити невеликий споживчий кредит і зробити довгоочікувану покупку. Ще однією статтею витрат для вас може стати організація пишного банкету. Стрільці. Стрільців сьогодні надихатимуть свої минулі перемоги. Згадавши, як кілька років тому ви успішно позбулися шкідливої звички, ви захочете повторити цей подвиг. Проте вже до кінця дня стане очевидно, що ви до цього поки що не готові. Козероги. Сьогоднішній день ви захочете провести наодинці, далеко від звичної рутини. Рано вранці ви можете скласти речі в рюкзак і стрибнути в автомобіль, і мчати назустріч свободі і вітру. І нехай ваша свобода триватиме лише кілька годин, ці миті ви ніколи не забудете. Водолії. У житті водоліїв у цей день відбудуться кардинальні зміни. Серед безлічі нових знайомих виявиться людина, яку ви шукали довгі роки. З першого погляду і вам, і йому судилося зрозуміти, що ви створені одне для одного. Риби. Сьогодні ви зможете позбутися від туги, проявивши турботу по відношенню до близьких. У момент, поки ви будете вирішувати труднощі якихось родичів або друзів, ваші власні проблеми здадуться вам не настільки масштабними. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!